25 березня Кабінет міністрів ввів режим надзвичайної ситуації і продовжив карантинні заходи на 30 днів по всій Україні. У ДСНС заявляють, що надзвичайна ситуація не передбачає ніяких обмежень конституційних прав громадян, на відміну від надзвичайного стану. В цей період влада, а передусім служби цивільного захисту, працюватимуть у спеціальному режимі. До служб цивільного захисту, а саме їх високої мобілізації насамперед стосується режим надзвичайної ситуації, належать служби зв'язку і оповіщення, охорони громадського порядку, протипожежна і медична служби тощо. В період надзвичайної ситуації влада має підтримувати мінімально необхідні умови для збереження життя та здоров'я населення. Зокрема, надавати екстрену медичну допомогу постраждалим і транспортувати їх до закладів охорони здоров'я, здійснювати санітарну обробку територій, забезпечувати громадський порядок та запроваджувати обмежувальні заходи. Обов'язки громадян під час надзвичайної ситуації – дотримуватися заходів безпеки, виробничої дисципліни та вимог екологічної безпеки. За попереднім рішенням Кабміну, карантин та режим надзвичайної ситуації на всій території України діятиме до 24 квітня.